То, шановні колеги, на першому увага. Дякую. На засіданні першої сесії Чернівецької міської ради 7-го скликання із 42 депутатів загального складу ради присутні 41 депутат. Сесія є правомочною. На першу сесію міської ради 7-го скликання запрошено представників Чернівецької обласної виборчої комісії, членів територіальної виборчої комісії з виборів депутатів Чернівецької міської ради та міського голови, голів районних в місті територіальних виборчих комісій, заступників міського голови, секретаря виконавчого комітету, членів виконавчого комітету міської ради, керівників окремих виконавчих органів міської ради, прокурора міста, заступника начальника управління Національної поліції України Чернівецької області, начальників Державної податкової інспекції в місті Чернівцях, головного управління міддоходів у Чернівецькій області, Державної фінансової інспекції в Чернівецькій області, управління Державної казначейської служби у місті Чернівцях, депутатів Верховної Ради України та Чернівецької обласної ради, обраних від міста Чернівців, голову міської ради ветеранів війни, праці і Збройних сил, голову облпрофради, голову громадської ради при виконавчому комітеті міської ради, спостерігачів місії ОБСЄ, представників засобів масової інформації. В роботі сесії беруть участь почесні громадяни міста Чернівців. Іван Назарович Снігур, заслужений майстер народної творчості України, відомий майстер лозоплетіння, етнограф, краєзнавець. Степан Степанович Костишин, заслужений діяч науки і техніки України, почесний професор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, почесний доктор Саскачеванського університету Канади та Сучарського університету Штефан Челмаре, почесний громадянин міста Локхейвен, Сполучені Штати Америки. Василь Гаврилович Мороз, генеральний директор будівельної компанії «Чернівці Житлобуд», заслужений будівельник України. Георгій Миколайович Гіна, народний артист України, відомий скрипаль, композитор, диригент, фольклорист, педагог, професор. Шановні колеги, перша сесія міської ради 7-го скликання оголошується відкритою. Дозвольте виступити з короткою промовою. Шановний міський голова, шановні депутати, дозвольте в першу чергу привітати вас з обранням, побажати вам міцного здоров'я, терпіння, виправдати довіру ваших виборців, працювати на благо нашої громади. Будьте справедливими, мудрими у прийнятті ваших рішень.
адже на вас покладена велика відповідальність за розвиток нашого чудового міста, за благополуччя чернівчан. Ці вибори відбувалися за новим виборчим законодавством, за новою виборчою системою, і в досить коротких термінах, що ускладнювало роботу комісії щодо організації виборчого процесу в місті. Однак, незважаючи на всі труднощі, ми всі разом справились з поставленим завданням і провели вибори на належному рівні відповідності до вимог Конституції і законів України. Тому дозвольте висловити слова подяки всім, хто долучився до організації та проведення місцевих виборів в Чернівцях. В першу чергу хочу відзначити всіх членів всіх 114 дільничих виборчих комісій, які працювали на виборах 25 жовтня і новому складу цих комісій під час повторного голосування 15 листопада за плідну роботу, витримку, ентузіазм, адже працювати доводилось у досить складних умовах, а часу було обмаль. Особлива подяка всім членам міської виборчої комісії, залученим працівникам і експертам, з якими ми пліч-опліч пройшли весь виборчий процес і будемо працювати надалі. Дозвольте відзначити всіх членів міської комісії, а це заступник голови комісії Іван Сергійович Левченко, секретар комісії Юрій Олексійович Івашин, члени комісії Олена Іванівна Аносова, Марія Васильівна Войцеховська, Наталія Володимирівна Добровна, Андрій Ярославович Курко, Лілія Борисівна Лібанова, Ема Григорівна Мельник, Олена Дмитрівна Павлова, Ольга Григорівна Рильська, Андрій Альфредович Сербенюк, Тетяна Тадеївна Споринина, Олексій Валерійович Толмачов, Валентин Олексійович Тулюлюк, Юрій Михайлович Федорощак, Віолета Юрівна Чайковська, Ольга Юрівна Шевчук. Від експертної групи в сесійній залі присутні Рачинський Василь Михайлович, Житарюк Ігор Валерійович, вам велика подяка. Велика подяка Чернівецькій обласній виборчій комісії. В залі присутні заступник голови Чорний Василь Георгійович, секретар комісії Яків Григорович Солонський. Та райони в місті територіальним виборчим комісіям, які були нашою опорою і з якими ми плідно працювали в ході всієї виборчої кампанії. Тут присутні голови цих комісій Бурлака Тимофій Святославович, Федосов Андрій Юрійович, Зварич Альона Васильівна. Хочу подякувати відділам ведення Державного реєстру виборців за конструктивну роботу і порозуміння в ході виборчого процесу, зокрема начальникам цих відділів в трьох районах міста – це Липка Одарка Георгіївна, Павличенко Любов Імануїлівна, Гадельшин Олександр Рахімзянович. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати, без сумніву можу сказати, нашим партнерам в ході цієї виборчої кампанії, це громадським організаціям та журналістам всіх засобів масової інформації за висвітлення виборчого процесу, спостереження за дотриманням усіма учасниками місцевих виборів виборчого законодавства, інформаційну та організаційну підтримку. Дякую всім працівникам міської і колишніх районних міськрад, органам внутрішніх справ, зараз вже відповідно Національної поліції, Служби безпеки України та всім тим, хто сприяв у підготовці та проведенні виборів у Чернівцях. Дякую. А зараз, шановні колеги, дозвольте представити вам інформацію міської виборчої комісії про результати виборів Чернівецького міського голови та депутатів Чернівецької міської ради. Отож, відповідно до закону України про місцеві вибори, Чернівецька міська виборча комісія інформує міську раду про результати виборів міського голови та депутатів міської ради, що відбулися 25 жовтня та 15 листопада 2015 року. Для участі у виборах Чернівецького міського голови комісію було зареєстровано 15 кандидатів. Згідно статті 2 закону України про місцеві вибори, вибори міського голови міст, кількість виборців яких дорівнює або є більшою, ніж 90 тисяч, проводяться за мажоритарною системою абсолютної більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до протоколу Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області про результати виборів Чернівецького міського голови, кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, становить 184 тисячі 4. Взяли участь в голосуванні 72 тисячі 389. Найбільшу кількість голосів виборців отримали Каспрук Олексій Павлович – 27 тисяч та Михайлішин Віталій Михайлович – 18 тисяч 673. Оскільки жоден з кандидатів не набрав 50% плюс один голос виборців, комісією було оголошення про проведення повторного голосування з виборів міського голови 15 листопада 2015 року. Відповідно до протоколу Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області про результати повторного голосування з виборів Чернівецького міського голови, кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, становила 183 тисячі 964. Взяли участь в голосуванні 53 051 виборець. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови, Каспрук Олексій Павлович – 33 223 виборці, Михайлішин Віталій Михайлович – 18 313. Таким чином, міським головою Чернівців обрано Олексія Павловича Каспрука.
Для участі у виборах депутатів Чернівецької міської ради виборчою комісією було зареєстровано виборчі списки кандидатів депутатів від 20 чернівецьких осередків політичних партій. Вибори проводилися за пропорційною виборчою системою в багатомандатному виборчому окрузі за виборчими списками місцевих організацій політичних партій, закріпленим кандидатів за 42 територіальними виборчими округами, на які поділяється багатомандатний виборчий округ міста Чернівці. Відповідно до протоколу Чернівецької міської виборчої комісії Чернівецької області про результати виборів депутатів Чернівецької міської ради, маємо наступні дані. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях, становила 183 606. Взяли участь в голосуванні 72 150. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, так звана виборча квота, становила 1180 голосів. Подолали 5-відсотковий бар'єр і відповідно взяли участь в розподіленні депутатських мандатів 6 політичних партій, а саме Чернівецька міська організація політичної партії «Рідне місто» – 12 357 голосів виборців, що становить 17,9% і відповідно 10 депутатських мандатів. Чернівецька міська організація політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 10 449 голосів виборців, що становить 15,1% – 9 депутатських мандатів. Чернівецька міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – 8 767 голосів виборців, що становить 12,7% – 7 депутатських мандатів. Чернівецька міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 6,539 голосів виборців, що становить 9,5% – 6 депутатських мандатів. Чернівецька міська організація політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» – 6127 голосів виборців, 8,9% – 5 депутатських мандатів. І Чернівецька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 5314 голосів виборців, що становить 7,7% – 5 депутатських мандатів. Комісія проводила свою роботу відповідно до чинного законодавства, демократично, відкрито, неопереджено, надаючи рівні умови всім учасникам виборчого процесу. За час роботи виборчої комісії всі звернення, заяви і скарги розглядались колегіально, об'єктивно і в передбачені законом терміни. А зараз, шановні колеги, я пропоную вам вже прийняти перше ваше рішення шляхом голосування. Таким чином, пропоную інформацію міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання та Чернівецького... Вони не зареєструвалися? Шановні колеги, от мені підказують, прошу вас зареєструватися. «41 депутат зареєстрований, все правильно. Отож, тепер голосуємо. Пропоную інформацію міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання та Чернівецького міського голови прийняти до відома. Хто за, прошу голосувати. За 38, рішення прийнято». Шановні колеги, відповідно до статуту територіальної громади міста Чернівців, прошу новообраних депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання прийняти присягу. Право зачитати присягу надається найдосвідченішому депутату Чернівецької міської ради Сорохан Любов Григорівні. Запрошую вас в трибуну, всіх депутатів під час зачитання присяги прошу піднятися і скріпити текст присяги потім власноруч підписом. Присяга депутата Чернівецької міської ради 7-го скликання. Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста Чернівців. Присягаюся. Дякую, Григорівна.
Майте ваше місце. Шановні колеги, можете присісти. Я попрошу мені для вручення посвідчень депутатів Чернівецької міської ради допомогти заступника міської комісії. Іван Сергійович, будь ласка. Доброго дня, шановні. Розпочинаємо. В алфавітному порядку буду називати, виходити, отримуєте посвідчення. І так, посвідчення номер 1. Бабух Тарас Васильович. Бешлей Володимир Васильович. Бешлей Тетяна Васильівна. Білий Ростислав Романович відсутній. Брязкало Андрій Федорович. Бурега Юрій Іванович. Гавриш Віталій Ярославович. Гаїна Роман Георгійович. Гончарюк Іван Дмитрович. Греков Сергій Анатолійович. Ілюк Андрій Робертович. Кавуля Андрій Васильович. Казимірович Валерій Володимирович. Кандиба Андрій Євгенович. Ковалюк Богдан Іванович. Максимюк Василь Сидорович. Матвієнко Віталій Володимирович. Михайлішин Віталій Михайлович. Моклович Назар Михайлович. Мунтян Артур Іванович. Найдиш Валерій Миколайович. Наконечний Ігор Юрійович. Олевич Аліна Анатоліївна. Осачук Василь Іванович. Петришин Ярослав Романович. Продан Василь Сафронович. Пуршага Олександр Іванович. Романчишин Андрій Анатолійович. Савчук Віктор Васильович. Савтенко Юлія Костянтинівна. Сєхов Володимир Євгенійович. Скрипа Ромео Титусович. Собко Микола Степанович.
Сорокан Любов Григорівна. Ставчанський Олександр Володимирович. Тихонович Максим Семенович. Ткачук Юрій Михайлович. Цуркан Юлія Тодорівна. Чесанов Анатолій Анатолійович. Чинуш Валерій Миколайович. Якимчук Наталія Яківна. І Яринич Михайло Федорович. А зараз, шановні колеги, хочу запросити для складання присяги Чернівецького міського голови Олексія Павловича Каспрука. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотриматися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дозвольте вручити посвідчення Чернівецького міського голови Олексію Павловичу Каспруку. Для вручення почесного ланцюга Чернівецького міського голови запрошуються почесні громадяни міста Чернівців: Костишин Степан Степанович, Снігур Іван Назарович, Мороз Василь Гаврилович, Гіна Георгій Миколайович.
Дякую, шановні колеги. На цьому моя місія завершена. Слово передаю і для ведення сесії міському голові Олексію Павловичу Каспруку. Дякую. Шановна громада, дорогі чернівчани, друзі, однодумці, вельмишановні колеги-депутати. Щиро вдячний всім громадянам нашого вільного міста за високу довіру і честь служити Чернівецькій громаді. Робитиму це порядно, чесно, відповідально і гідно. Буду вимогливим і справедливим. Стоятиму на сторожі інтересів міста та прав чернівчан. Рівно 2 роки тому чернівці, Україна, чернівчани зробили історичний вибір. Люди вийшли на майдани, на вулиці за торжество справедливості, за захист прав і свобод, з вимогою змін і кардинальних реформ. Ми розпочали складний і відповідальний шлях, яким рухаємося. Можливо, йдемо цим шляхом не так швидко і ефективно, як би хотілося, зважаючи на болісно високу ціну, яку заплатили. Це сотні життів наших героїв, які обірвалися на Євромайдані та в зоні проведення АТО. Саме ця висока ціна змінила ставлення та вимоги людей до влади. 1,5 роки на посаді міського голови намагався відповідати цим вимогам, змінити алгоритм стосунків влади і громади, обрати правильну стратегію розвитку міста та закласти фундамент позитивних змін, які стануть незворотніми. Час був непростий для України, нашого міста, для кожного з нас. Але спільними зусиллями нам це вдалося. Чернівчани відчули, що їхня допомога, ідеї, знання потрібні місту. Що влада з їх думкою, позицією рахується, до них прислухається, на зауваження реагує. Працює відкрито та прозоро. Ми здолали нашого основного ворога – байдужість. В місті народилися десятки громадських ініціатив, які спільно з владою вдалося втілити. Чернівчани навчилися брати відповідальність на себе, а влада звітувати перед громадою. Чернівці стали більш відкритим і привабливим містом. Ми повернули довіру міжнародних інвесторів і зуміли залучити кошти для системної модернізації інфраструктури міста. Перед нами стоїть завдання ефективно використати ці кошти. Адже йдеться про оновлення систем водо- та теплопостачання, зовнішнього освітлення, громадського транспорту, збереження архітектурної спадщини, розвиток освіти, культури, науки. Для цього нам потрібні менеджери муніципального управління з свіжим мисленням, здатні на прозорі енергійні дії. Нам потрібна згуртованість, підтримка і розуміння нашої багатонаціональної поліконфесійної громади. Сьогодні вдячно схиляю голову перед чернівчанами за їхню віру, терпіння, мудрість, небайдужість та любов до чернівців. У нашого міста славне минуле, яким пишається наша громада. Ми прагнемо відповідати заслугам наших попередників і будуємо сміливі, амбітні плани на майбутнє. Втілити ці плани реально, якщо влада та громада будуть ефективно взаємодіяти в інтересах міста. Вітаю новообраних депутатів Чернівецької міської ради. Завжди відкритий до конструктивних пропозицій і зауважень, до консенсусу та компромісу для благородної мети. Але стояв і буду стояти на тому, що в цій залі інтереси громади мають переважати над вузькопартійними інтересами, особистими амбіціями та політичними емоціями. Договорняків і шкурняків не буде. Кожне рішення, яке буде прийматися в цій сесійній залі, буде проводитися відкритим голосуванням,
публічним обговоренням відкрито і прозоро перед громадою задля забезпечення громадського контролю. Пам'ятаємо про це. Спільними зусиллями влади і громади формуємо новий бренд. Чернівці – це успішне місто, де втілюються мрії. Ідеї стають реальними справами, народжуються таланти, бізнес приносить задоволення. Місто, де завжди перемагає правда і добро. Місто успішних, талановитих, справедливих, мужніх, мирних, щирих і добрих людей. Такими ми потрібні і цікаві світу. Толерантність, відкритість, демократичність – це ресурс, який працюватиме на гарне майбутнє чернівців і чернівчан. Ресурс, на який не потрібно витрачати кошти, але який відкриває безмежні можливості для розвитку. Спільними зусиллями до успіху працюємо заради чернівців і чернівчан. Усі ми у цьому світі тимчасові, а чернівці – вічні. Нехай береже Господь чернівці. Дякую. Шановні колеги, надійшли привітання буквально щойно з обранням Чернівецького міського голови та депутатом Чернівецької міської ради від голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. Шановні колеги, сердечно вітаю вас з набуттям повноважень депутатів Чернівецької міської ради. Ця висока довіра покладає на вас величезну відповідальність за долю вашого міста, його мешканців, за мир, спокій та стабільність в ньому. Звертаюсь до кожного з вас, до політичних сил, які ви представляєте. Будьте виваженими і толерантними в робочих дискусіях та при прийнятті рішень. Плекайте нашу молоду державність, а головне, будьте патріотами своєї землі. Сьогодні нам потрібна злагоджена робота задля зміцнення державності, розвитку економіки, згуртованості нації. Сподіваюсь на подальшу співпрацю Чернівецької міської ради з парламентом, на підтримку законодавчих ініціатив щодо децентралізації влади. Адже після ухвалення змін до Конституції України ми отримаємо нову модель місцевої влади з широкими повноваженнями, реальними механізмами для їх забезпечення і відповідальністю перед громадянами. Зичу вам нових успіхів, вагомих здобутків на шляху формування європейської долі країни. Володимир Гройсман. Шановні колеги, від імені Чернівецької громади дозвольте мені подякувати секретарю міської ради 6-го скликання Кушніруку Ярославу Денисовичу за плідну, ефективну та самовіддану працю на цій посаді в непростий час та вручити йому пам'ятний подарунок. Шановні колеги, керівництво 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, підрозділ якої розташований в місті Чернівцях і є нашим фактично підшефним підрозділом, прийняло рішення нагородити почесною відзнакою «Відвага, честь, відповідальність» за надану допомогу під час антитерористичної операції волонтерів, депутатів минулого скликання Незберецького Ігоря Володимировича та Савку Наталію Володимирівну. Наталія Володимирівна зараз відсутня, ми передамо їй нагороду, а Ігоря Володимировича прошу підійти. Шановні колеги, продовжуємо засідання першої сесії міської ради. Перш за все, хочу звернути вашу увагу щодо прийняття сесією нового регламенту міської ради. 7-го скликання ми будемо працювати згідно регламентом міської ради минулого скликання, який вам розданий.
Вперше обраним депутатам наголошую, що для забезпечення процесу пленарних засідань використовується система «Рада». Шановні депутати, нам необхідно обрати робочі органи сесії, секретаріат та лічильну комісію. Проекти про кількісний та персональний склад вам роздані. Щодо кількісного складу секретаріату Ради, не буде заперечень? Якщо заперечень немає, прошу голосувати щодо кількісного складу секретаріату в кількості 3 чоловік. За 38 рішення прийнято. Щодо персонального складу секретаріату, немає заперечень, пропозицій? Якщо немає, прошу голосувати за персональний склад секретаріату в складі депутатів міської ради Гончарука Івана Дмитровича, Найдиша Валерія Миколаївича, Цуркан Юлії Тодорівни. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Щодо кількісного складу лічильної комісії, не буде заперечень? Прошу голосувати за лічильну комісію в складі 3 чоловік. За 40 рішення прийнято. Щодо персонального складу лічильної комісії, не буде заперечень? Прошу голосувати за персональний склад в кількості 3 чоловік. Депутати міської ради Бабок Тарас Васильович, Кавуля Андрій Васильович, Ковалюк Богдан Іванович. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до формування порядку денного сесії. Проект вам розданий. На сьогоднішнє засідання вносяться наступні питання. Про затвердження схеми розміщення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання в сесійній залі. Про робочу групу з підготовки проєктів регламенту Чернівецької міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії Чернівецької міської ради 7-го скликання. Про робочу групу з підготовки проєктів регламенту Чернівецької міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії міської ради 7-го скликання. Про утворення постійних комісій Чернівецької міської ради, про схвалення проєкту енергоефективність будівель бюджетної сфери міста Чернівців. Крім того, пропоную додатково включити в порядок денний питання про затвердження складу постійних комісій Чернівецької міської ради 6-го скликання, про обрання голів постійних комісій міської ради 7-го скликання. Шановні колеги, якщо не буде заперечень, пропоную проголосувати за даний порядок денний з відповідною нумерацією про постійні комісії розглядати почергово. Спочатку про утворення комісії, після того затвердження складу і обрання голів. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Шановні колеги, для узгодження позицій депутатів по головам комісій, для написання заяв на вступ до постійних комісій, пропоную оголосити перерву на годину. Якщо нема, будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Доброго дня, колеги. Вітаю всіх з обранням, з такою високою довірою чернівчан. І переконаний, що ми зробимо все, щоб ця довіра була виправдана. Довіра членів територіальної громади. Олексій Павлович, оскільки ми не затвердили, для того, щоб написати заяви про вступ в комісію, нам треба затвердити кількісний склад комісії, їх, в принципі, назву. Тому, можливо, давайте ми зараз приймемо рішення про утворення комісії, для того, щоб депутати могли, відповідно, написати заяву вступ цих комісій. Шановні колеги, перелік комісії був узгоджений на Погоджувальній раді, в принципі, все визначено. Я пропоную зробити перерву, провести Погоджувальну раду, а потім зразу прийняти всі рішення один за одним, які не будуть суперечені. Тобто перелік комісії відомий всім депутатам. Шановні колеги, оголошується перерва на одну годину. Є всі вже? Хорошо, ну там постарайтесь встигнути, не встигнути, ми ще перерву візьмемо 10 хвилин десь. Шановні колеги, прошу зареєструватися. Зареєстровано 36 депутатів, переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення про
Схему розміщення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання в сесійній залі пропоную за основу прийняти. Прошу голосувати. За 40. Будь ласка, які будуть пропозиції до проєкту рішення? Віталій Михайлович, проєкт рішення був розданий з такою схемою. Ну, давайте пропозиції, шановні колеги. Ну, вчора внесіть пропозиції, ми їх проголосуємо. Пропозиція від рідного міста. Шановні колеги, є роздана схема, прошу давати пропозиції. Будь ласка, Чінуш Валерій Миколаївич. Шановні депутати, доброго дня всім. Два слова, якщо можна. В принципі, є традиція міської ради, як розсаджуються депутати в сесійній залі. В обласній раді, хто був зайняв перше місце, той вибирає, де він розміщує своїх депутатів. У нас, я знаю, три скликання, молоді партії. Впереді сідає більше партій, будемо сказати, за ними. Тому на сьогоднішній день я бачу, так як зараз сидять партії, зовсім порядочно, доступно, зручно. У нас немає ніяких претензій. Ми, як партія, яка перемогла, немає ніяких претензій. Валерій Миколаївич, воно на цій схемі, що роздано, саме так і визначено. Будь ласка, шановні колеги. Так, як ми зараз сидимо, там не так трохи визначено. Не так. Роздана схема. Як ми зараз сидимо, ніхто не буде переписувати. Ми схему прийняли за основу. Зараз ми сидимо зовсім по-другому, Олексій Павлович. Ми зараз сидимо в основному другому. Подивіться, як це рідне місто. Шановні колеги, ми маємо голосувати за документ. Внісіть пропозицію. Я знаю пропозицію рідного міста посунутися на звільнити 30, 29, 28, зайняти 5 і 4 ряд послідовно. Є така пропозиція. Ставлю на голосування, шановні колеги. Да, будь ласка, Валерій Миколаївич. У мене є пропозиція, як зараз депутати сидять всі, отак проголосувати. Це не можна сфотографувати і поставити зараз на це голосування? Я не знаю такої процедури сфотографувати і поставити. Я вибачаю, з вами не спілкуюся. Є проєкт рішення, Валерій Миколаївич. Є проєкт рішення і до нього є додаток. Які будуть пропозиції по зміні цього додатку? Якщо у вас є пропозиція по зміні, ставте на голосування. Брязкало Андрій Федорович, будь ласка. Стосовно вчорашньої розмови в сесійному залі, був змінений проєкт розсадки і була підтримана пропозиція нашої партії «Самопоміч» сидіти так, як ми сидимо на даний момент. Підтримка була всіх партій і більшість заперечень не було. Сьогодні заперечення з'явилися. Давайте проголосуємо за цей проект. Тому давайте діяти згідно регламенту. Проект рішення прийнятий за основу. Шановні Давайте ми проголосуємо так, як ми вчора погодили. Не вчорашній проект перед погодженням, а проект, який вчора ми затвердили більшістю депутатів. Андрій Федорович, є проект рішення. Депутати тільки що 40 голосами прийняли його за основу. Які будуть пропозиції щодо зміни проекту рішення? Греков Сергій Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги. Я хочу привітати ще раз всіх депутатів. Я хочу побажати плідної співпраці тільки для громади міста. Щодо розсадки, у нас є фракційне рішення на рахунок того, що по проєкту такий поданий депутатом, так як він зазначений. Обґрунтую, по-перше, Наталія Яківна, наш голова фракції, я вважаю, що вона мала би, і фракція вважає, повинна би сидіти з краю від центрального ряду. Це перше. Друга позиція. Якщо взяти, всі ми з вами українці, а не є арабами, і ми пишемо зліва направо. Так? І якщо взяти розсадку фракції «Самопоміч», то ми бачимо, що вони починається з 11 і закінчується 15 місцем, так? В другому ряді зліва. І, відповідно, повинно починатись від вікна. Ну, це наша така позиція. Згідно нумерації.
Оскачинуш Валерій Миколаївич. Я пропоную поставити на пропозицію на голосування ту, що ми тільки що озвучили. Тобто я озвучував перше. Яку? Як зараз сидять люди в залі, так? Як ми зафіксуємо, як сидять депутати офіційним документом? Ви боїтесь сфотографувати? Ну, є схема розміщення. Олексій Павлович. Є схема розміщення. Ще раз давайте, повторюю. Давайте діяти, шановні колеги, в межах регламенту, закону і здорового глузду. Так нема. Давайте пропозиції до схеми. Фракція «Рідне місто», прошу перерву. Будь ласка, 15 хвилин перерву. Шановні колеги, прошу займати робочі місця. Будь ласка, які будуть пропозиції до проєкту рішення? Чимуш Валерій Миколаївич, будь ласка. Шановні депутати, фракція «Рідне місто» порадилася, і в зв'язку з тим, що навіть в цьому рішенні ми не бачимо, кольора – це не місця, як казав Олексій Павлович, був. Тож не зрозуміло, чий колір у кого. Не знаю, хто якому присвоїв. У нас є пропозиція нашої фракції, хочу, щоб Бешлей озвучив, і як ми бачимо, будь ласка. Зміни до основ. Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Шановні колеги, шановний Олексій Павлович, ну дійсно, даний проєкт рішення, який складається з клітинок, які є кольоровими, ну, до цього проєкту рішення важко вносити пропозиції. Адже кожне місце наше має нумерацію насправді, і кожен депутат на даний момент сидить на конкретному місці робочому, яке має відповідний номер. Тому наша фракція пропонує за фракціями відповідно закріпити
робочі місця. Народний контроль з 1 по 5 робоче місце. Свобода з 6 по 10. Секундочку, давайте я буду записувати. Да. З 1 по 5. Свобода з 6 по 10. БЮТ 16 по 20, 26, 27 місце. Самопоміч з 11 по 15 місце та 25. Це ви за Самопоміч пропонуєте? Я за всіх пропоную. БПП з 21 по 24, з 31 по 35. Секундочку, я не встигаю. Говоріть медленно, я записую. Ну, насправді, це, ну, мені соромно, що ми з вами засідали тричі і нормально проєкт рішення не змогли підготувати. Це питання до тих, хто готував проєкт рішення. До тих, хто тричі засідав. І рідне місто з 36 по 40 місце, з 46 по 49 місце. Пропоную поставити дану пропозицію на голосування. Фактично, я озвучив пропозицію, так як зараз депутати розміщені в сесійній залі, насправді. Дякую. Зауваження, пропозиції, коментарі. Ставлю на голосування пропозицію фракції «Рідне місто». Будь ласка, прошу Алєвич, Аліна Анатоліївна, будь ласка. Ми говорили, наче затвердили ту схему і було домовлено з колегами з БПП, тобто про наше розміщення, але ми все ж таки віддаємо, якщо можна так сказати, місце Наталії Яківни, тобто сідаємо на 16, це не є чимось принциповим для Самопомочі. Ми прийшли працювати, а не вносити якісь... Чудово, тип. Тобто ви не підтримуєте пропозицію рідного міста? Вони собі сідають, як вони вважають. Хорошо. Тобто, можливо, у них інша пропозиція. Шановні колеги, Володимир Васильович, не буде заперечення, якщо буде відповідна зміна до вашої пропозиції? Шановні колеги, то, тоді від тої схеми, що була роздана, різниця тільки те, що рідне місто сидить з 36 по 40 і 46 по 50. Прошу голосувати дану пропозицію. За 39, рішення прийнято, проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 39, рішення прийнято. Проєкт рішення про робочу групу з підготовки проєктів регламенту Чернівецької міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії Чернівецької міської ради 7-го скликання. Пропоную проєкт рішення за основу. За 39, рішення прийнято. Які будуть пропозиції, зауваження до проєкту рішення? Провірте, шановні колеги. Давайте повторно вставлю на голосування. Да, в карточку до упора, правильно. Прошу повторно голосувати. Ну, це треба виясняти там системі. За 40. То ще один. Да. Подивіться, може, поки ми будемо обговорювати. Зауваження, пропозиції, шановні колеги, до проєкту рішення. Бешлей Володимир Васильович. Обережно. Щось у вас небезпечний день сьогодні на весні. То вас Андрій Калинка збив з ніг. До речі, будемо, шановні колеги, коли будете працювати над регламентом, велике прохання дуже уважно підійти до моменту цього надання слова в сесійній залі і все решта. Я сподіваюся, що нам треба навести порядок певний. Коли люди збивають працівників міської ради, щоб дорватися до трибуни під час засідання, я вважаю, що це неприпустимо. Бешлей Володимир Васильович, будь ласка. Шановні колеги, оскільки згідно статті... Аліна Анатольовна, свою карточку перевірте. Будь ласка, вибачте. Шановні колеги, оскільки згідно статті 45 регламенту міської ради, робочу групу з підготовки регламенту має очолювати секретар міської ради або голова регламентної комісії. Очевидно, що у нас секретаря не буде ще скоро, тому я пропозицію... Звідки таке переконання? Будь ласка, не перебивайте.
будь ласка, не коментуйте, Олексій Павлович, дотримуйтеся регламенту. Тому в мене є пропозиція обрати головою комісії Савтенко Юлію Костянтинівну. Ставлю на голосування. Будь ласка, прошу голосувати. Я думаю, що правильно в проєкті рішення голова постійної комісії з питань законності регламенту. А вже коли оберемо голову, тоді за 40 рішення прийнято. Ще пропозиція, шановні колеги. Термін треба визначити. Пропоную до... Нам треба провести ще, я так пропоную вам, давайте визначатися. У нас є чергова сесія, яка в кінці грудня буде, на якій я сподіваюся, що ми приймемо бюджет. І у нас ще є питання сесії листопадової чергової, які не розглянуті, і жовтневої, які не було багато рішень прийняті. Тому цей місяць у нас буде такий достатньо напружений. Десь всередині місяця нам треба провести сесію по тих питаннях, в тому числі вирішити питання по заступниках міського голови, виконавчому комітету, власне кажучи, представити проєкт регламенту. Тому є пропозиція до 10 числа. Встигнемо регламент узгодити за тиждень? Я думаю, що так. Да. Прошу голосувати. Хто за? Прошу визначатися, прошу підтримати. Не встигнемо, тоді будемо вже визначатися на погоджувальній раді. За 3-6 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 41. Рішення прийнято. Про утворення постійних комісій Чернівецької міської ради 7-го скликання. Проєкт рішення наступний. Утворити 6 постійних комісій Чернівецької міської ради 7-го скликання з питань. Перше. Законності прав людини, регламенту депутатської діяльності, прав і свобод. Да, ми говорили? Правильно. Тоді проєкт рішення за основу треба змінювати. За 40 рішення прийнято. Проєкт рішення, перша комісія, законності, прав та свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Прошу голосувати. За 37. Наступні комісії, бюджету та фінансів, економіки, підприємництва, інвестицій та туризму, земельних відносин, архітектури та будівництва, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища і шоста комісія гуманітарної політики. Якщо немає зауважень до нас комісії, прошу проєкт рішення в цілому. За 41 рішення прийнято. Про затвердження персонального складу комісії. Є питання, у нас не визначилися фракція самопомочі, заяви, ви не визначились, заяви не подали в комісію, не визначилися. І депутати Люк Андрій Робертович. Є пропозиція затвердити в тому складі, в якому є, а потім будемо додавати по бажанню депутатів. Шановні колеги, проєкт рішення за основу, будь ласка. Про затвердження складу постійних комісій Чернівецької міської ради 7-го скликання. За 41 рішення прийнято. Проєкт рішення затвердити наступний склад постійних комісій міської ради 7-го скликання. Перше. Законності прав та свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Савчук Віктор Васильович, Савтенко Юлія Костянтинівна, Сехов Володимир Євгенійович, Ткачук Юрій Михайлович. Бюджету та фінансів. Бурега Юрій Іванович, Продан Василь Сафронович, Білик Ростислав Романович, Максимюк Василь Сидорович, Якимчук Наталія Яківна, Мунтян Артур Іванович, Яринич Михайло Федорович. Запитання до юрвідділу. Наскільки я розумію, для включення до складу тої іншої комісії потрібна згода депутата. Є письмова заява від депутата Білика? Уляна Васильівна. Є. Є заява. Дай буде. Економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Гаїна Роман Георгійович, Михайлишин Віталій Михайлович, Осадчук Василь Іванович.
земельних відносин архітектури та будівництва Бишлей Володимир Васильович, Гончарюк Іван Дмитрович, Найдеш Валерій Миколайович, Пуршага Олександр Іванович, Ромео Титусович, Сарохан Любов Григорівна. Житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища Бабух Тарас Васильович, Кавуля Андрій Васильович, Петрішин Ярослав Романович, Романчишин Андрій Анатолійович, Тихонович Максим Семенович, Чесанов Анатолій Анатолійович. Гуманітарної політики Бешлей Тетяна Василівна, Греков Сергій Анатолійович, Казимірович Валерій Володимирович, Кандиба Андрій Євгенович, Моклович Назар Михайлович, Наконечний Ігор Юрійович, Собко Микола Степанович, Чинош Валерій Миколайович, Цуркан Юлія Тодорівна. Вперше в історії, що в гуманітарній більше, ніж в земельній. Шановні колеги, якщо немає заперечень до поданого списку, прошу голосувати. Проєкт рішення за основу, в цілому. За 39 рішення прийнято. Про обрання голів постійних комісій Чернівецької міської ради 7-го скликання. Прошу за основу. Які будуть пропозиції зауваження до проєкту рішення? Проєкт рішення обрати головами постійних комісій Чернівецької міської ради законності прав та свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції Савтенка Юлію Костянтинівну, бюджету та фінансів Якимчук Наталію Яківну, економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Брязкала Андрія Федоровича, земельних відносин архітектури та будівництва Бишлея Володимира Васильовича, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища Бабуха Тараса Васильовича, гуманітарної політики Кандиба Андрій Євгенович. Чи немає заперечень, самовідвідів? Прошу проєкт рішення в цілому. За 40 рішення прийнято. Про схвалення проєкту енергоефективність будівлі в бюджетної сфері в місті Чернівці. Прошу проєкт рішення за основу. За 37. Шановні колеги, будемо обговорювати зараз проєкт. Є пропозиція вважати обговорення за спільним засіданням комісії міської ради. Прошу проголосувати. За 24 рішення прийнято. Будь ласка, Марія Дмитрівна. В принципі, майже всі депутати були вчора на презентації. Марія Дмитрівна, враховуючи, що є представники громадськості, засоби масової інформації, дуже коротко по суті проєкту і переходимо до запитань. Доброго дня, шановні депутати. Насправді, перше засідання більш несе характер організаційного засідання, але, як я вчора вже пояснювала, воно вносить і такий трошечки нешаблонний підхід. Ми почали співпрацювати з екологічним інвестиційним фондом «НЕВКО» та фондом технічної допомоги IFIFP в жовтні минулого року. Цей проєкт, який називається «Енергозбереження в бюджетній сфері», передбачає низку заходів для 36 об'єктів, 33 установ бюджетної сфери міста Чернівці. Сюди входять садочки, сюди входять школи, сюди входить одна поліклініка і одна дитяча лікарня. Графік, який ми уклали з нашими партнерами іноземними, передбачав дуже інтенсивний, майже до кожного дня розрахований алгоритм дій для того, щоб встигнути підготувати і затвердити кредитними радами вище згаданих фінансових установ до термінів 7 грудня і 9 грудня 2015 року, а саме до
засідання Асоціації донорських організацій Європейського Союзу, який відбудеться 7 грудня в Лондоні, і засідання Загальної кредитної ради фонду НЕВКО, який відбудеться 9 грудня. Прикладено зусилля дуже багатьох людей, не тільки Чернівецької міської ради, а й наших партнерів, для того, щоб вчасно провести і оголошення, і міжнародні конкурси, і підібрати об'єкти, і провести техніко-економічне обґрунтування по кожній будівлі, кожної установи. Вам роздані результати як в якісних показниках, так і в грошовому еквіваленті по кожній споруді. Вам роздані перелік всіх заходів, які детально розписані, знову ж таки, по кожній установі. І ми вчасно підійшли саме до цього терміну. Є один нюанс. Коли цей графік складався, не було відомо, що в Україні пройдуть вибори до місцевих рад. І тому, коли ми боролися за кожен відсоток по наданню кредиту, а повторюся, можливо, для тих, хто не був вчора, і для буковинців, для чернівчан, мова йде про фінансову суму проєкту енергозбереження в бюджетній сфері до 9 мільйонів євро. З цих 9 мільйонів євро до 5 мільйонів євро це йде запозичення, це йде кредит зі ставкою 6,25% річних плюс євробор. Вчора ми говорили взагалі, тобто, що це може бути більше, як 6,25. Скажімо, євробор визначається або раз на тиждень, або раз на місяць, але щодня видається індекс євробор. Індекс євробор на сьогоднішній день мінус 0,106. Тобто в умовах, фінансових умовах про надання кредиту Чернівецькій міській раді під місцеві гарантії, якщо показник євробор мінус, воно приймається до нуля. Тобто на сьогоднішній день це знову ж таки 6,25. Починаю з кредиту, тому що це саме звичайно важке. Але переконую вас, що вся команда, я думаю, що вся громада зацікавлена в тому, щоб ми отримували гроші надійні, гроші довгі. Ці гроші, це запозичення передбачено на 9 років. З цих 9 років 24 місяці, а це 2 роки пільгового періоду. Тобто того періоду, коли нам не потрібно віддавати тіло кредиту. Цей пільговий період рахується від отримання першої суми виплати. Наш графік передбачав і календарний термін. Тобто, коли ми отримуємо погодження за вашого політичного благословіння, погодження на грант в сумі 3 мільйонів євро. Ще раз наголошую, 3 мільйони євро – це грант. Або технічна допомога фінансова, безповоротна, безпроцентна. Ми можемо на кінець березня вже завершити тендерні процедури і проходити до втілення і реалізації всіх заходів по кожній будівлі. Ми планували це почати з дитячих садочків, тому що почергово це дасть можливість охопити всі об'єкти і дуже плотно підійти протягом літнього канікулярного періоду до втілення цих заходів в школах. Для того, щоб уже починаючи з отоплюваного періоду 2016-2017 років, ми мали змогу економити на виплатах. Що ми разом з вами, разом з громадою отримуємо в результаті реалізації цього проєкту? Ми говорили з вами про щорічну економію на оплаті енергоносіїв в сумі більше 600 тисяч євро. Ця сума, вона вже визначена від
фактичного рівня, а насправді абсолютна економія, тобто від базового рівня, від того рівня, який є на даний момент, тому що розрахунок за європейською методологією в системі енергозбереження передбачає доведення до базового рівня, тобто до тих комфортних, необхідних умов для наших дітей, переважній більшості, становить 860 тисяч євро економії щороку. В цих 9 мільйонів євро є 1 мільйон євро співфінансування Чернівецької міської ради. Тобто 1 мільйон євро – це є кошти місцевого бюджету. Ну, я думаю, що коротко я сказала все. По заходу. Що передбачається за ці кошти? Вчора я робила презентацію по заходах, які передбачаються цим проєктом. Є 36 об'єктів, і кожен об'єкт прораховано абсолютно найбільш ефективні заходи, які дають можливість забезпечити комфортність і максимальне енергозбереження. Ці заходи по кожному об'єкті становлять при умові максимальної комфортності економію енергозбереження від 75 до 20% відсотків нинішнього фактичного рівня. 601 тисяча – це 601 тисяча євро економії щорічно – це фінансовий вимір. Ви маєте всі роздатки, що стосується екологічного виміру, що стосується якісного виміру економії, як споживання природного газу, як споживання енергоносіїв, електроенергії, так і споживання води. Основні заходи, які дають найбільший ефект в енергозбереженні, це є утеплення стін, це є заміна вікон, це є заміна дверей, це є утеплення горищ, це є утеплення перших поверхів, ізоляція від тобто якщо є внизу підвали, і навіть утеплення перших поверхів, якщо підвалів немає, тому що там йдуть втрати від 18 до 26%. Знову ж таки, пророблена титанічна праця, тому що кожен об'єкт прорахований абсолютно все максимально. Дуже важливо, що не дає таку енергетичну ефективність, але дає абсолютно іншу якість для наших дітей. Це є заміна у всіх об'єктах вентиляційної системи. Вчора були певні, я не скажу звинувачення, але закиди, що я говорю більше про наголос на екологічності, на комфортності, а на енергоефективності. Без цієї суми економії я навіть не уявляю, яким чином ми зможемо далі рухатися. Але насправді найважливіше нам було те, що ми побачили катастрофічну ситуацію в кожному із закладів з вентиляцією, яка повинна мінятися повністю. Атмосфера, скажімо, у приміщенні має мінятися повністю через півтори години. Ми працюємо сьогодні з вами, якщо з 10-ї години. Коли заходиш з коридору, відчутно, нам дихати важко. Ми дорослі. А тепер уявіть собі таку ситуацію, я не хочу вам пояснювати, у кожного з вас є діти, внуки. І ви знаєте відсоток захворюваності. Як порахувати оцей ефект від того, що цей відсоток буде знижений максимально? Я не можу. Можливо, емоційно трохи говорю, але насправді це велика складова того, що ми не тільки повинні економити, ми не тільки повинні думати про нашу енергонезалежність, ми повинні думати про наших дітей. Будь ласка, шановні колеги, запитання. Шановні колеги, чи є запитання? Якщо немає, будь ласка, Бурега Юрій Іванович. Ми прекрасно розуміємо, що місто вперше за велику історію свого існування має величезну можливість отримати ті кошти, які ми, напевно, що ніколи не могли би мати зі своїх бюджетів, і це дасть можливість
перш за все, економити енергоресурси, це завжди дасть можливість створити ті комфортні умови для проживання і існування і життя наших дітей, наших школярів, які ми самі самостійно дійсно не можемо забезпечити. Але ми знаємо, що у місті є вже декілька зобов'язань, які ми маємо в попередні роки. Ми повинні мати і розуміти все те, що сьогодні цим проєктом може мати, занести за собою і ті відсотки, і ті зобов'язання, які місто змушене буде протягом 9 років завжди оглядатися на ці всі речі. І ми повинні знати чітко наш алгоритм дій. Ми повинні знати, як, яким чином ці всі об'єкти будуть робитися і проводитися роботи. Тому незалежно від голосування я хотів би підтримати попередні вчорашні пропозиції про створення робочої групи. І щоб ця робоча група працювала до прийняття рішення нами по бюджету, тому що ми будемо в основному приймати рішення, коли формуватися бюджет і формуватися титульні списки. І ця робоча група повинна дати своє заключення вже у ці дані дні. Тому щоденно ця робоча група повинна працювати над цим питанням. Юрій Іванович, в мене є пропозиція до вашої пропозиції. Значить, повірте, що виконавці цього проєкту, я персонально зацікавлений в тому, щоб цей проєкт був максимально ефективний для міста, максимально прозорий, максимально якісний. Я розумію, що мова йде про великі суми. Ми сьогодні приймаємо попереднє рішення. Ми ще будемо в цій сесійній залі затверджувати кредитну угоду і таке інше. Але я думаю, що самий правильний варіант буде не створювати робочу групу, яка буде працювати до бюджету, а створити з представників депутатських фракцій тимчасову контрольну комісію, яка буде супроводжувати цей проєкт з початку і до кінця. В тому числі контролювати процес будівництва, виконання ремонтних робіт паралельно. У нас будуть займатися цим іноземні консультанти, і грантодавець буде контролювати, і наші правоохоронні органи, повірте, всі такі суми, які позичаються за кордоном, там і Служба безпеки має особливу увагу до цих процесів. Створити таку опікунську чи наглядову раду, як це у нас в традиціях місцевого самоврядування завжди було на великих об'єктах, з представників депутатського корпусу, громадськості, освітян, яка буде супроводжувати, контролювати це діло, інформувати громаду про якісь ризики і небезпеки. Будь ласка, Продан Василь Сафронович. Добрий день, шановні депутати, ще раз. Я хочу сказати, що, звичайно, це дуже потрібний проєкт місту, але так, як він готувався, так, як депутати не мали можливості прийняти правильне, зважене рішення, тому що нас вперше ознайомили з якимись документами буквально вчора. І брати в борг, вкладати 250 мільйонів гривень, брати на себе борг під відсотки 5 мільйонів євро, тільки відсотки і тільки по цьому курсу це 9 мільйонів. Це те, що робила група десятки людей, ви нам зараз пропонуєте прийняти рішення за півгодини. Тому я вважаю, що треба це зробити перерву в сесії, створити робочу групу, яка б мала можливість за сьогодні, завтра, післязавтра з фахівцями, спеціалістами вивчити це питання. Тому що, звичайно, це для наших дітей. Але через кредитну угоду... Дивіться, кредитна угода на 250 мільйонів чи 125 мільйонів, це вона лягає тягарем сам на цих дітей через 9 років, коли вони стануть дорослими. Тобто це питання має бути ретельно вивчено, тому пропозиція така, зараз зробити перерву і зробити робочу групу по вивченню цього питання, де би ми могли задати всі питання, які нас цікавлять. Скільки ми будемо щорічно виплачувати? Які відсотки, хто бере на себе валютні ризики, що таке муніципальна гарантія, чим ми ризикуємо, чим місто ризикує. І щоб ми не приймали це рішення поспіхом, тому пропозиція така, зробити перерву, створити робочу групу з тих депутатів, які розбираються, фракції нехай подадуть свої кандидатури, і сидіти тут і вивчати це питання до тих пір, поки ми не розберемось і не приймемо виважене рішення. Щоб це не лягало боргом на всіх чернівчан і всі наступні 10 років ми не займалися тільки тим, що виплачували. У нас є негативний досвід навіть маленьких грантів по 300 тисяч євро.
які нема кому супроводжувати в міській раді, і де порушені всі терміни, де замість озвучених мільйона гривень міська рада віддала 15 мільйонів гривень. Тобто, щоб цього не сталося, треба прийняти зважене, правильне рішення, а для цього, кажу, зробити перерву, створити робочу групу. Абсолютно з вами погоджуюсь, що рішення має бути зважено. Крім того, шановні колеги, проінформую, Марія Дмитрівна говорила про це, щорічно засідає Рада фондів, які надають грантову складову. Що таке грантова складова? Це в рамках цього проєкту майже 100 мільйонів гривень буде подаровано місту Чернівці на ці цілі. Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно сьогодні, максимум завтра, прийняти рішення сесії і надіслати його в Лондон. Секундочку, я хочу договорити. Шановні колеги депутати, прочитайте уважно проєкт рішення. Читаю вголос. Схвалити проєкт енергоефективність будівель бюджетної сфери в місті Чернівцях, що підтримується Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО. Техніко-економічне обґрунтування проєкту додається. Чи є заперечення проти цього пункту, щоб схвалити цей проєкт? Нема. Виконавчим органам міської ради здійснити відповідні заходи, передбачені чинним законодавством України щодо залучення зовнішнього запозичення шляхом отримання кредиту від Північної екологічної фінансової корпорації. Ми продовжуємо роботу з проєктом, і на розгляд сесії міської ради через місяць, через два буде винесено проєкт кредитної угоди, яку ми маємо затвердити, і весь цей час ті, хто зацікавлені депутати в цьому проєкті. Насправді тут присутні освітяни, які знають, що цей проєкт неодноразово розглядався і презентувався. І на його презентації були депутати попереднього скликання. Хто хотів цікавитися, той цікавився. Проєкт рішення виконкому з цього питання був оприлюднений і прийнято рішення ще більше місяця тому. Два пункти. Ні про які кредити сьогодні, про запозичення, про відповідальність і валютні ризики не йдеться. Ми виражаємо свою політичну волю, що ми хочемо продовжувати роботу з цим проєктом. От і все. Шановні колеги, тому ставлю пропозицію на голосування депутата Продана Василя Сафроновича створити робочу групу, зробити перерву на декілька днів для прийняття цього проєкту. Прошу не підтримувати. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За 8 рішення не прийнято. Чи є ще пропозиції до проєкту рішення? Олексій Павлович, можна? Будь ласка, Марія. Шановні депутати, я була депутатом попереднього скликання певний період. З 1 жовтня 2014 року я призначена заступником міського голови. З 1 жовтня не багаточисельна команда виконавчої влади разом з за участю депутатів насправді зробила велику роботу. Я тільки перерахую ті проекти, які зараз в роботі на такому етапі, де необхідно ваше розуміння, ваша фахова участь або фахова участь представників ваших фракцій чи політичних сил. З фондом НЕФКО у нас ще є два проекти, де є грантова складова майже 50% і запозичення у гривнях. Це є зараз на етапі відвоювання абсолютно кожної позиції на виконавчому рівні, договір з комунальним підприємством «Міськсвітло» і з комунальним підприємством «Теплокомуненерго». Це є вже теж погоджено з залученням 4 мільйони євро, знову ж таки, гранту, але там є і кредитна складова. Співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку цей проєкт загальний сумою на 16 мільйонів євро, який на 80% поміняє всю теплову мережу міста. Це є перший і другий транш співпраці з німецьким державним банком КФВ, який працює в Україні поки що тільки з Чернівецькою міською радою. Це є співпраця з Європейським інвестиційним банком ще на початкових етапах. І це є наступний проєкт, де є тільки запозичення, але на пільгових умовах для комунального підприємства «Тролейбусне управління». Хочу порадитися
не встигла переговорити з Олексієм Павловичем, тому що депутат від самопомочі фахово підійшов і сказав, ми повинні про це знати, хтось десь чув. Тому пропоную, можливо, не робочу групу, можливо, визначитися, який день в повному складі вас чи ваших представників, де ми могли би спокійно запрезентувати, на якому етапі це все ведеться, для уникнення дуже важкості. Ну, не знаю, можливо, десь якісь слова пропускають, теж емоційно, але я ніколи не думала, що притягнути такі фінансові потоки і джерела під такі відсотки, якщо розділити кредитні відсотки і грант, то це виходить 3,5%. Більшість з вас підприємці, скажіть, де можна в Україні отримати кредит під 3,5% на 9 років з 2 роками пільговими? Яким чином ми можемо змінити, якісно змінити нашу бюджетну сферу, яка дуже вимагає цього? Насправді, я ніколи не думала, що більшість зусиль, 90 зусиль треба прикласти тут на місці, доказати в цій потрібності. Тому без політичної волі, без вашого погодження, що це треба, а потім вже відслідковування кожного пункту, ну, у нас просто нічого не вийде. Тому не визначте за банальність, давайте спільними зусиллями це робити. Порадьтеся, створіть таку робочу групу, щоб ми могли це запрезентувати. Дякую. Шановні колеги, я, є пропозиція, орвідділ збере, я думаю, що депутатські збори зберемо, да? Для того, щоб пройтися. Марія Дмитрівна, організуйте, щоб приїхали представники і фондів, і конце, щоб не ви відповідали за все, щоб і фахівці відповідали. Повторюю ще раз, кожен такий проєкт, я зацікавлений в тому, щоб відбувався максимально прозоро і приніс найбільшу ефективність громаді. Давайте пропозиції до складу цієї наглядової ради за цим проєктом від політичних партій. Не обов'язково це можуть бути депутати. Пропонуйте фахівців від себе, архітекторів, фінансистів, юристів, освітян, голів батьківських комітетів, які зможуть фахово, постійно цим займатися, бо це дуже важка робота. Шановні колеги, в кого ще є зауваження до проєкту рішення? Да, будь ласка, Ковалюк Богдан Іванович. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Ми дуже з фракції «Самопоміч» буде підтримувати попередні схвалення проєкту. Але ми дуже прикро вражені, що ми перетворили професійне обговорення такого важливого питання. Воно має одну складову – це соціальний, економічний і просто людський ефект для діток. А друга складова – це економічний, це нав'язування боргу на місто і на жителів міста. Тому, коли ми перетворили це все з обговорення професійного у проштовхування цього рішення, воно негарно виглядає. Друге зауваження. Ми вважаємо, що обговорення в засобах масової інформації – це не є професійне обговорення. Тому ми би просили надалі створити круглі столи, можливо, додаткові дні депутатів і так далі. І третє. Ми пропонуємо цей проєкт, щоб нас не поставили перед фактом, що є такий кредитний договір або є такий договір, зразу ж додати пункт, створити депутатську групу чи комісію, ми зараз будемо розбиратися, яка має взяти участь в формуванні або розгляді кредитних пропозицій саме про кредитному договорі. Але зараз в цьому проєкті передбачити це вже питання зараз, щоб потім депутатів знову не проставили перед фактом, що в нас залишилося 3 дні і треба голосувати. Що стосується вашої останньої пропозиції, ця група, я ще раз повторюю, здавайте пропозиції, вони всі будуть розглянуті. Розпорядженням міського голови буде створена така робоча група, яка має складатися не тільки, я думаю, що з депутатів, а ми всі зацікавлені, щоб там були і представники громадськості, і представники освітян, які будуть працювати. Безперечно, це треба робити. Будь ласка, Чінош Валерій Миколаївич. Якщо можна, Олексій Павлович. Да. Пропозиція щодо створення такої робочої групи і ознайомлення депутатів, саме звучало від Богдана Івановича Ковалюка. Ковалюка, я просто не назвала, бо не хотіла, неправильно, ще не знаю всіх прізвищ. Але це не було обговорення в пресі. Є перелік всіх заходів, створена робоча група з фахівців, з працівників департаментів, залучених експертів, в тому числі і зарубіжних. Просто ми на певні заходи, де йшло громадське обговорення, запрошували пресу, робили це прозоро. Насправді це не було обговорення в пресі, бо преса може тільки висвітлювати і давати можливість знати громаді, що твориться. Тому ми знайомимо вас з робочою групою, я все решта дійсно погоджуюся. Дуже дякую за ту рекомендацію, яка дуже необхідна нам зараз. Будь ласка, Чінош Валерій Миколаївич. Шановні депутати, шановний доповідач, я вчора говорив свою думку і думку партії «Рідне місто». Ми не являємося проти даного проєкту. Ми являємося проти всієї підготовки
і лобізму даного питання в дуже короткий термін. Якщо ми говоримо, що 1 жовтня 13-го року цей проект, 14-го року проект був уже у вас, я як депутат... Це була перша зустріч, Валерій Миколаївич. 4-го скликання ні один раз в залі міської ради в проєкті, проєкт в рішення сесії міської ради цього не було. Може, він оговарювався в залі з лікарями, вчителями, кому це потрібно. Я не буду спорити. Я говорю про процедуру даного проходження питання. І навіть сьогодні ми бачимо, що є новшество, спільне засідання комісії за 5 хвилин розглянути проект на 240 мільйонів гривень. Шановні, я як бізнесмен і людям, які працюю 650 людей в мене працюють і получають заробітну плату, я розумію, що це таке є. Я застерігаю від таких лобістських питань, тому що воно йде швидко, і я враховую, якось, степ-бай-степ. Давайте будемо йти степ-бай-степ, чого спішити? Дякую. Валерій Миколаївич, шановні колеги, значить я трошечки цей, я вимушений реагувати на закиди, да? Значить, рік назад, в жовтні місяці, була перша зустріч моя і Марії Дмитрівни з представниками фонду НЕФКО. Після цього було дуже-дуже пророблено багато роботи. Тут є представники закладів освітянських, які знають, що приїжджали експерти, робили заміри, робили аналіз. Ми це обговорювали неодноразово. Є протоколи робочих груп. Ці заходи неодноразово висвітлювалися в пресі. Ті депутати, які слідкують за тим, що відбувається в місті, мали всю можливість для того, щоб познайомитися з проєктною документацією. Що стосується проєкту рішення, який ми сьогодні розглядаємося, то він розглядається планово. Єдине, що він мав розглянутися на сесії, по черговій сесії в листопаді місяці. Ми не можемо чекати наступної сесії, тому що це рішення тоді мінімум відкладається на рік, а можливо і назавжди. Шановні колеги, Наталія Яківна, будь ласка, Якимчук. Стосовно питання законності, да, на які ми можемо зараз це приймати рішення. Бюджетний кодекс, 74 стаття, вимагає, щоб обсяг та умови здійснення місцевого запозичення і надання місцевих гарантій, вони погоджувалися з Міністерством фінансів України. Все ж таки, ми оце погодження вже отримали чи ні? Тому що йдеться саме про обсяг і умови, які нам сьогодні якраз і дані для розгляду. Дякую. Наталія Яківна, сьогодні нас завдання схвалити сам цей проєкт, що міській раді, міській громаді це потрібно. При визначенні наступного і затвердженні кредитного договору без погодження з Мінфіном, звичайно, це не обійдеться. Про це ми говоримо, що зараз ми схвалюємо в загальності потрібно. Тому я наголошувала, до 5 мільйонів, навіть сума може мінятися, і розрахунки певні можуть мінятися. Навіть, я допускаю, не буду категорична, що вносити певні... Може, зміни в якісь об'єкти включити ми вже не можемо, виключити, напевне, можемо. І тоді однозначно не зважаючи на те, що це буде місцева гарантія, буде погодження Мінфін. Шановні колеги, якщо немає більше запитань... Греков Сергій Анатолійович, будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, присутні. Влітку цього року я був присутній в сесійній залі цій, як голова Батьківської ради при управлінні освіти, і були представники даної компанії НЕФКО, які представляли цей проєкт, були представники освітянської громади, ми обговорювали це, були засоби масової інформації, ми обговорили це і відповідно воно рухалось далі по накатанні, так як воно повинно було відбуватися. Шановні депутати, я розумію, що це велике тягар на місто, але нам потрібно розвиватись. Нам потрібно розвиватись і рухатись далі, адже це наші діти, це наші внуки. Я як батько трьох дітей, мені дуже приємно, що... Дякую. Мені дуже приємно, що ця компанія довірила або довірить нам свої гроші. Я думаю, що ми не перші в Україні, адже зазначала Марія Дмитрівна, що ми є третім містом в Україні. Так? І якщо ця програма працює і місто віддає кредити по своїх зобов'язаннях, то я думаю, що нам також треба це спробувати і розвиватися. Це перше. І друге, шановні депутати, давайте згадаємо той період, коли ми перед виборами йдемо
в школи, в дитячі садочки. Прошу. Просимо директорів шкіл, завідувачів ДНЗ, зустрічі з батьками, обіцяємо їм, а коли заходимо в сесійну залу, забуваємо про це. Шановні депутати, давайте дивитись в очі один одному і після виборів. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, Наконечний Ігор Юрійович. Депутати, колеги, так само хочеться підтримати, тому що в даній ситуації дійсно нам потрібно думати про майбутнє. І скажіть, будь ласка, будь-якому депутату або будь-якій людині нашого міста економити десь на дітях, так? Тобто ми в першу чергу вкладаємо в розвиток дітей, в розвиток юнацтва, в їх здоров'я, в ті приміщення, в яких вони будуть знаходитися. Якщо вони будуть знаходитись в нормальних приміщеннях, в нормальних вчитись умовах, значить буде покращене здоров'я, буде покращена освіта і належне відношення. Тому я би просив так само підтримати це рішення, але при умові, так як Олексій Павлович говорив, якщо буде належна комісія створена, яка буде контролювати із депутатів і в подальшому ці всі фінанси, які падають на місто, тоді я думаю, що все буде прозоро, чітко, але місто тільки виграє, і в основному це розмова йде тільки про дітей наших. Дякую. Дякую. Продан Василь Сафронович. Шановний Олексій Павлович, шановні депутати, ми зараз хочемо взяти в борг гроші, при тому, що ми не можемо використати тих 100 мільйонів, які у нас сьогодні є на рахунку. Скажіть, будь ласка, для чого нам брати під відсотки, якщо у нас є гроші, які ми не можемо використати? Чому би нам тоді ці гроші не направити? Для чого нам брати на себе боргове ярмо? І не тільки ми будемо відповідати, все місто буде віддавати 10 років. Якщо у нас є 100 мільйонів, чому ви цих не витратите? Для чого їх зичити? І ми не можемо в цьому розібратися. Ми не кажемо, що ми проти, але ви нам, по суті, навіть не даєте можливість розібратися в цьому. Дякую. Василь Сафронович, шановні колеги, хвилиночку уваги. Василь Сафронович, я би хотів закликати вас до продуктивної, спільної, конструктивної роботи. Вибори закінчились. Не треба міфів про невикористані 100 мільйонів гривень. У нас є резерви коштів. Але ці кошти, повірте, нам їх не вистачає. Бюджетний запит освітян, медиків, культури, спорту – 360 мільйонів гривень. Це те, що вони хочуть робити. І ці кошти, про які ви говорите, підуть в наступному році на будівництво садочків, на ремонт доріг в центрі міста. А закумулювати при таких умовах кошти, щоб забезпечити нормальний комфорт в наших закладах освіти, щоб економити в подальшому гроші, коли енергоресурс і газ буде продовжувати дорожати, ми маємо робити так, як робить весь світ. Ми, шановні колеги, сесію міської ради, і багато депутатів присутніх тут голосували за це, я повторю, прийняли рішення, згідно якого міська рада з міського бюджету компенсує мешканцям відсотки на ті кредити, які вони беруть на енергозбереження. Тому що ми розуміємо, що це важливо. Держава відшкодовує мешканцям міста, які беруть ці кредити, частину цього кредиту від 30 до 70%. У нас, ми це пропонуємо мешканцям, ми за це проголосували. У нас така сама ситуація. Ми беремо вигідний кредит під невеликий відсоток і частину цього кредиту, частину тіла нам просто дарують. Чому ж ми мешканцям міста це пропонуємо, а для міста в цілому не хочемо це зробити? Ми сьогодні ще нічого не позичаємо, я ще раз повторюсь. Я тільки за те, щоб публічно, якщо когось це не цікавило рік і вдруг вирішило зацікавити, то без проблем, ми будемо місяць-два обговорювати, рахувати всі цифри. Потім тут в сесійній залі будемо приймати рішення, беремо ми цей кредит або не беремо. Але я сьогодні бачу просто спроби затягнути час, для того, щоб показати, що в місті нічого не може змінитися. Шановні колеги, да, будь ласка, Сопко Микола Степанович. Шановні колеги, я коротенечку ремарочку, просто для депутатів, які тільки почали працювати. Я іноді бачу, що ваші колеги підняли руку раніше, які знаходяться позаду вас, тому я надаю порядку черговості. Будь ласка, Сопко Ігор, Микола Степанович. Микола Сопко, Українська об'єднання «Свобода». Колеги, давайте не спекулювати. Колеги, давайте не спекулювати тими простими речами, які дійсно є простими. Однозначно, проект потрібен, він важливий, і нехай наш той термін,
що наші діти – це наше майбутнє, просто не буде банальним. Тому потрібно, напевно, його підтримати. Хоча є багато питань, а відповіді не так багато. І коли є питання, а нема відповіді, воно десь створює некомфорт і незрозуміння. А там, де є некомфорт і нерозуміння, ми якось себе погано почуваємо. Тому при умові створення комісії, при умові контролю за цим проєктом на всіх стадіях, получення грошей, розподілу, використання під наглядом громадськості, в першу чергу, під наглядом депутатського корпусу, я думаю, що його потрібно впроваджувати і використовувати. Вважаю, що це обов'язкова умова для цього проєкту. Будь ласка, Гавриш Віталій Ярославович. Ми хочемо, так як оголосили наші колеги, підтримати на рішення, але, знову ж таки, нас не почули. Ми просимо поставити на голосування внесення зміни, пункт 3, створення тимчасової контрольної депутатської групи на формування, розгляд кредитної угоди, щоб це було передбачено в конкретно в цьому рішенні, щоб потім не було різних спекуляцій і маніпулювань. Віталій Васильович, ми на початку дуже тривалого з вами трудового шляху. Я дав слово міського голови, що я створю робочу групу за участю, врахую всі ваші пропозиції. Створення тимчасової контрольної комісії виключає участь в цьому робочому органі представників громадськості, освіти, батьківських комітетів. Тимчасова контрольна комісія може складатися тільки виключно з депутатів. Пропоную ще раз повторю, давайте пропозиції, освітяни, громадські організації, політичні партії, створюємо. Ми можемо на наступній сесії протокольним рішенням затвердити склад цієї комісії, якщо там будуть якісь зауваження до персоналі. Але всі пропозиції я врахую і рішенням розпорядження міського голови з наступного тижня, по мірі надходження пропозицій, почне працювати ця робоча група детально над проєктом. Олексій Павлович, ми хочемо виключно по кредитній угоді, тобто, щоб знову ж таки не повторилася ситуація, так як зараз. Що потрібно вже голосувати, декілька днів залишилося до прийняття рішення. Щоб ми вже мали... Дайте пропозиції, з наступного тижня ви зможете прийняти участь в підготовці кредитної, проєкту рішення по кредитній угоді. Так. Так. Давайте пропозиції. Ми пропонуємо. Персонально. Ставте на голосування, будь ласка. Формулюйте зміни до проєкту. Пункт 3. Створити депутатську групу щодо розгляду пропозицій по кредитній угоді. Хай буде робоча група. Хорошо, протокольне доручення міському голові створити робочу групу. Шановні колеги, прошу ставлю на голосування. Протокольне рішення, так. Створити робочу групу. За 37 рішення прийнято. Максимюк Василь Сидорович, будь ласка. Думаю, що наші основні вкладення – це в наших дітей і так само в добробут нашого міста, прекрасного міста Чернівців. Але як вчора, і так ми бачимо сьогодні, виникає цілий ряд запитань, на які ми не отримуємо відповіді, в тому числі я задавав запитання безпосередньо по проєкту. Я не хочу зараз давати цифри в їхнє обговорення. Я сьогодні прекрасно розумію, що ми будемо голосувати тільки протокол намірів. Я розумію, що його потрібно підтримати. Але в мене є також конкретна пропозиція. В проєкті рішення, Олексій Павлович, йдуть конкретні об'єкти, йдуть конкретні суми, на які передбачається виділення цих коштів. Тому я хочу внести пропозицію. Однозначно сьогодні протокол намірів потрібно підтримати, але щоб ми надалі за пропозицією робочої групи або в сесійній залі змогли вносити зміни або в цілий перелік об'єктів, або в суми, які виділяються на конкретні об'єкти, щоб нас не пов'язали потім, ви проголосували 3 грудня за конкретні об'єкти, зміни вносити не можемо. Тому моя пропозиція, щоб ми надалі могли внести ще зміни в суми і в конкретні об'єкти. Робоча група це відпрацює. Олексій Павлович. Василь Сидорович, як сказав Олексій Павлович, ми на початку великого шляху. Буде нечесно, коли зараз однозначно це пообіцяємо. Я вже сказала, що з усього переліку вам роздано 99 об'єктів, приміщень, які розглядалися.
Аналіз споживання як природного газу, як електроенергії, так і води, енергоаудити, енергоскани, всі обрахування, які пройшли не тільки презентацію громаді, яких пройшли погодження, узгодження з Мінекономрозвитку, але саме основне, які пройшли уже попередні рішення кредитної ради НЕВКО. Тому єдине, що ми можемо звідси зробити, ми можемо виключити якісь об'єкти. Включати, міняти, ми в цьому випадку не маємо права. Марія Дмитрівна, в такому випадку, вибачте, не хочу зараз вдаватися, але можу говорити з вами, починати про конкретні цифри. Скажіть мені, будь ласка, і от громадськість чує, чому в цьому проєкті на одну школу ми виділяємо, і я десь розумію, що там 1 100 000 євро на одну школу для будівництва інфраструктури енергозабезпечення без басейну 1 100 000 євро, інша школа 400, ви зараз скажете, інші затрати, інші витрати. Я вчора задавав запитання вам, дайте 600 000 євро, ви кажете про економію. Якщо перевести... Немає такої школи, саме більше це 627 школа з басейну. 1 100 000 євро, ось проєкт рішення, на 27 школу. Інші школи від 200 000 до 450 і так далі. Марія Дмитрівна, конкретно кажу, вчора ви неодноразово ссилаєтесь про 600 000 економію. Економити потрібно щось. Економити гроші, економити енергоносії. Я вчора задавав запитання, дайте, будь ласка, якщо перевести це на абсолютні цифри, не хотів займати час, але я так розумію, що ми конкретизуємо сьогодні об'єкти, тому я хочу підняти це питання. 600 000 економія, якщо перевести це на цифри, щоб не вдаватися довгу економію, я так розумію, що кожен із 36 об'єктів, виставлених сьогодні, в рік палить 1 000 000 гривень газу. Ну це космічні цифри, я не вбачаю сьогодні, щоб одна школа витрачала на опалення 1 000 000 гривень у рік. Ну це якісь непорівняльні цифри виходять. Василь Сидорович, у вас є таблиця фактичного споживання економії в якісних показниках, економії в фінансових показниках. В різниці між сумами, між об'єктами є різні заходи, які специфічні для кожного об'єкту. Це теж є все деталізовано. Вчора ми просили дати цю таблицю з виду, таку вже одну загальну. Ну, вам роздали сьогодні, Василь Федорович, подивіться, будь ласка. Тут все, по кожному об'єкту. Тут детально розписано. Чому, як, що буде зроблено, скільки буде зекономлено. Повірте, повторюю ще раз, цей список 36 народився неупереджено, фахово і в великих муках. Але обирали саме ті об'єкти, де буде найбільший економічний ефект, бо кредит нам треба повертати. Є школи, в яких в гіршому стані там системи опалення, але там не буде ефекту. Капіталовкладення великі, а повернення коштів через 15-20 років. Ми і над ними будемо працювати, але вже в інших проєктах. Ще одне нам... Якщо б нам дуже хотілося вкласти в якісь окремі об'єкти, тут зараз присутні керівники, директори шкіл деякі, звертання дуже були, але насправді ми в плані плануємо і вже взяли на себе певні зобов'язання міжнародної екологічної, інвестиційної, неприбуткової організації, яка в першу чергу забезпечена в ефективності, тому що вони теж звітують за ці кошти. І крім того, я думаю, що ми не те, що зацікавлені. Ми будемо просити, щоб така контрольна комісія була з депутатів і з дуже широкої участі депутатів. Це тільки буде допомагати справі, тому що крім цього будуть міжнародні спостерігачі і ревізори, які будуть контролювати як використання кредитних коштів в першу чергу, так ще більше використання грантових коштів і, звичайно, забезпечення співфінансування. Роман Чишин, Андрій Анатолійович, будь ласка. Шановні колеги, депутати, сьогодні ми всі чули, сьогоднішнім голосуванням ми декларуємо про намір. Про кредит, про суми сьогодні конкретно нічого не говориться. Про схвалення основних умов. Так. Вчора ми на дні депутати обговорили. Значить, було сказано, що так працює Житомир, Івано-Франківськ. Сказано, що буде створена робоча група, куди війдуть і депутати, і громадськість, і ЗМІ, так і інше. Так же можемо поїхати в сусідню область, щоб це пощупати. То має бажання, не питання. Поїхати, подивитися. Для нас, депутатів, я думаю, що ми знайдемо змогу наняти автобус, поїхати з Марією Дмитрівною, зустрітися там, Олексій Павлович там теж допоможе ці зустрічі. Тому я вас дуже прошу, шановні колеги депутати, підтримати даний проект рішення. І Олексій Павлович, прошу перейти до голосування. Бешлей Володимир Васильович. Про Житомир.
колеги, шановний міський голова, шановні представники, представники громадськості, освітяни. Ну, перше, ми сьогодні говоримо про те, що ми маємо намір дати погодження щодо подачі відповідного проєкту на конкурс відповідні інститути, фінансові інститути. Але і нам тут всі запевняють, от керівництво міста, про те, що ніяких зобов'язань ми на себе вже ще не взяли, ще не беремо, ніякий договір ми не підписуємо, ось це нас ще очікує попереду. Але насправді от у нас є, нам роздали проєкт рішення, не проєкт рішення, а рішення виконкому від 27 жовтня, де вже затверджені виконкомом основні умови договору. І штрафні санкції 2%. І багато-багато-багато інших зобов'язань тут вже прописано. Шановні колеги, давайте бути чесними один перед одним. І Олексій Павлович, і Марія Дмитрівна, вас прошу. І ми чесні, я вас перепрошую. Ви розумієте, коли ви кажете, що ми ніякі на себе зобов'язання не беремо? Не взяли ще жодне, ми нічого не підписали, ніякі кредитні угоди. Ваш підпис є, ваш підпис, от зобов'язання по штрафним санкціям. Але я, шановні колеги, прошу про наступне. Давайте ми приймемо це рішення, цей проєкт, але в рішенні пропишемо, що рішення про підписання договору приймається на сесії міської ради. Рішенням. І також, шановні колеги, особливо звертаюся до молодих колег, згідно закону про місцеве самоврядування є така форма, як тимчасові контрольні комісії, які згідно закону мають спеціальні функції і повноваження. Це не є робочі групи, це тимчасова контрольна комісія, яка є підзвітна міській раді. Тому я пропоную так само не робочі групи там створити, а тимчасову контрольну комісію. Ви проти прозорості, Володимир Васильович? Володимир Васильович, я коротко відповім. Від зворотнього, якщо би для схвалення намірів нам було достатньо рішення виконкому, то ви бачите, воно є. Якщо говорити по конкретній умові, то зверніть увагу, ну хоча б на пункт 1.3 розмір до 5 мільйонів євро. Тобто це є орієнтовані суми. Ще, знаючи регламент і знаючи досвід навіть українських міст, зазвичай при нормальній співпраці і при тому без форс-мажорних обставин, які на даний момент є вибори, в такому рішенні сесійному ще є один пункт. Делегувати міському голові підписати кредитний договір. Як ви бачите, в цьому проєкті рішення такого пункту немає. Тобто, само собою, розуміється, без такого делегування це буде тільки рішення сесійне. Гончарук Іван Дмитрович, будь ласка. Шановні колеги, я закликаю вас припинити цей балаган, який ви зараз розвели в залі, і не спекулювати на питаннях дітей, не говорити про молодих депутатів, оскільки тут серед молодих, напевно, є більш досвідчені, ніж ви старі, і ви вже своєю роботою в попередніх радах це показали. Я пропоную міському голові ставити питання на голосування і закінчувати з цими розборками в залі міської ради. Чинош Валерій Миколаївич. Олексій Павлович, хочу підтримати всіх депутатів, які висловилися. Більшість депутатів просять вас одне. Всі фракції, які виступили, кроме останнього, поставити питання на голосування. Ми підтримуємо питання, протокол намірів, але обов'язково створення контрольної комісії. І ніяких питань немає. Всі фракції... Ми проголосували протокольне рішення тільки що про створення цієї ви робочої... Ви не проголосували, ви сказали, ви ще не голосували. Контрольна комісія депутатів міської ради не голосували, Олексій Павлович. Ми обговорюємо питання. Тоді прошу проголосувати питання контрольної комісії. Було голосування створити робочу групу. Протокол? Ні. Це ваше питання. Всі депутати просять створити контрольну комісію. Всі депутати, це ви і бешлей поки що. Хорошо, хвилиночку. Повторюсь ще раз. Контрольна комісія обмежує участь громадян міста Чернівці в розгляді цього питання. Олексій Павлович, тоді поставте пропозицію на мою і Бешлея на контроль. Хорошо, ставлю на голосування. Створити тимчасову контрольну комісію
А що створювати? Проєкт рішення є, склад комісії є, голова комісії є. Валерій Миколаївич, є процедура прийняття рішення по створенню тимчасової контрольної комісії. Що робимо перерву до завтра, чи що? Шановні колеги, ставлю проєкт рішення на голосування в цілому про схвалення основних умов проєкту. Будь ласка, прошу визначатися. Зніміть, будь ласка, з голосування. Будь ласка, Валерій Миколаївич. За 25 рішення було майже прийнято. Будь ласка, Валерій Миколаївич. Прошу поставити на голосування. В цілому. Як депутат міської ради маю на це право поставити на голосування створення робочої комісії. Тимчасової контрольної комісії. Значить, Валерій Миколаївич, як депутату чотирьох скликань, да? Чотирьох, по-моєму. Четвертий скликань. Тимчасові контрольні комісії ради є органами ради, які обираються з числа її депутатів для здійснення контролю з конкретних визначених радою питань, що належать до повноважень місцевого самоврядування. Рішення про створення тимчасової контрольної комісії ради, її назву та завдання, персональний склад та її голову вважається прийнятим, якщо за це проголосувало не менше однієї третини депутатів від загального складу ради. У вас є рішення про створення тимчасової комісії, персональний склад, цілі та завдання, голову, які розглянуто на всіх комісіях міської ради, для того, щоб ми сьогодні прийняли це рішення. Немає. Якщо у вас є бажання, на наступне засідання, пленарне засідання, підготуйте відповідний проєкт рішення згідно регламенту, ми його розглянемо, якщо буде згода депутатів, безперечно приймемо. Ну, Олексій Павлович, у нас на сьогоднішній день немає нічого. Як у нас могло бути рішення, і ми могли створити роботу комісію, ми просимо її створити. А в нас немає, де ж ми беремо 240 мільйонів, ми даємо дозвіл на 240 мільйонів кредиту, а в нас теж нічого немає. Оцей пан. Підготуйте проєкт рішення згідно регламенту і закону України про місцеве самоврядування. І винесіть на розгляд сесії. В чому проблема? Шановні колеги, проєкт рішення про затвердження основних умов проєкту підвищення енергоефективності в будівлях бюджетної сфери міста Чернівців в цілому. Прошу визначатись, прошу підтримати. За 36 рішення прийнято. Шановні колеги, питання, які були внесені в порядок денний першої сесії сьомого скликання, розглянуті. Сесія оголошується закритою.